Майже 200 харківських чорнобильців вийшли на вулицю з акцією протесту. Вимоги ліквідаторів незмінні. Прагнуть, щоб норми закону щодо виплати їм належних пенсій виконувалися, а їх самих не змушували бігати по судах. Намагання ж влади дискредитувати чорнобильців заявами про те, що на вулиці, мовляв, виходять тільки ті, хто захищає свої пенсії по 20-30 тисяч гривень, організатори акції вважають блюзнірством. Постоянно предпринимаються попытки виставити чорнобильців якимись рвачами. И рассказать о том, что мы требуем какие-то миллионные пенсии. При этом рассказывают о том, що ми забираємо кусок у каких-то других соціально незащищених категорій граждан. Інтерв'ю з головою ветеранської організації переривають крики з натовпу. Украли палатку, похоже. У інвалідів Чорнобилю невідомий дійсно викрав палатку, яку хотіли використати під час акції. Чоловіка не злякала ані наявність відеокамер, ані скупчення працівників міліції. Крадіжку він скоїв прямо на очах у мало не десятка правоохоронців, які чергували під час акції. Стояли, обернулися, і парень побіжав, молодий парень, студент, такий типу студента, і вхватив палатку, і тільки шморнув з неї під рукою палатка і побіжав. За секунду. Наздоганяти крадія кинулися і міліціонери пішки на службовому авто, але поки що впіймати його не вдалося. Як повідомили у центрі зв'язки з громадськістю ГУМВС області, наразі вдалося встановити тільки власника палатки. Майже одразу після інциденту до учасників акції виходить віце-губернатор Ігор Шурма. Він вкотре повторює загальну кількість пенсіонерів в області, каже про несправедливість, мовляв, окрім чорнобильців, майже ніхто в області не отримує таких величезних пенсій по 20-30 тисяч гривень. Такі цифри чорнобильці зустрічають сміхом і обуренням. Натомість чиновник продовжує обіцяти, після нового року, коли набере чинності постанова Кабміну, таких великих пенсій ніхто вже отримувати не буде. А ті, хто мав мінімальну невелику суму, отримають більше в рази. Звичайно, що ця категорія людей буде абсолютно по-інакшому реагувати на постанову Кабінету міністрів. А ті люди, які мали на сьогоднішній день 25 і 30 тисяч, на сьогоднішній день будуть по-іншому реагувати на ті кроки соціальної справедливості у нашому суспільстві, які намагається зробити уряд. Ця постанова вступає в дію і вона буде діяти. Та віце-губернатора чорнобильці слухають неохоче, гучно обурюються діями уряду і навіть намагаються забрати в чиновника мікрофон. Руки. Гарант Конституції, що Янукович сказав? Розрав, я віддам гроші. Ми ж зараз ніхто не обращає внимання. Ми як собаки живемо, ми як собаки помремо. Нас ждуть, коли ми все виграємо, тоді діти можуть зекономити. Ти думаєте, зекономити дітва, діти підуть на вчителів зарплату. Хто отримує 15, 20 або навіть 30 тисяч гривень, про які говорить Шурма, чорнобильці, які вийшли на акцію, не знають. Кажуть, кожного місяця вони отримують зовсім інші суми. А після акції соціальної справедливості від уряду вже підрахували, буде і того менше. Вони все одно будуть ніжі, ніж наші по суду пенсії. Ніжі, ніж наші по суду пенсії. Тому два місяці вже нам не платять. И только обещают. И ничего нам не платят. Мы ничего не получаем. Нам нужно, чтобы мы получали, а не нам обещали. Мы выставили пенсию, как положено. По судам все бегали. Апелляционные суды все прошли, годами ждали. Нам присудили пенсию, какую нам положено. По третьей группе 5200. Теперь у нас вот два месяца, как уже забрали эту пенсию. И поставили нам пенсию 1500-1500. Нам сказали, що пенсія буде з нового року 1000, по третій групі 1840, по второй я 2 з чим-то. Зараз вони мені говорять, що я буду отримувати мінімум 825 гривень. Я вже 20 років на групі на второй. Я не недовольна. Я, звісно, я недовольна і не Веру, не Азарову, не Януковичу, і взагалі нікому. І виход один. Золоті унітази продати, кортежі всі їхні порозпрадувати, потім якась буде польза в цій країні. Так, я не знаю, що далі робити. Ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС впевнені на них, як і на інших соціально незахищених верствах населення, просто хочуть нажитися. Акцію в центрі Харкова вони оголосили безстроковою і зібрали гроші на нову палатку. Там прийматимуть людей з чорнобильських питань. Світлана Сірик, Аркадій Шовський, агентство телевізійні новості.